У вересні місяці ми зробили запит і ми одержали цю стратегію транспортного розвитку Львова, і ми з тою стратегією познайомилися. Отже, що я хочу сказати, що ми хочемо звернути увагу працівників Інституту розвитку міста, які робити єдину стратегію міста, на те, що стратегія транспорту має в собі складові частини, розроблені різними виконавцями, які навіть в принципових позиціях конфліктують одна з іншою. Зокрема, йдеться про ось такий розділ, розроблений містопроектом, як розміщення підземних паркінгів у центральній частині Львова. Я знаю, це є втілення ідеї багаторічної пана Мазура. Ні, Бронько. Багаторічна ідея пана Мазура – топ-страка вулиця. Тут запам'ятайте. Значить, де передбачалося розміщення підземних паркінгів навколо Малого Кільця. Так от, цей розділ пропонується до реалізації як план розміщення підземних паркінгів. Але я хочу звернути увагу ще на одну таку річ, на висновок німецьких експертів, які пишуть, що вони скептично відносяться до запропонованих стратегій міст розміщення підземних паркінгів. Що ж вони пропонують натомість? Вони пропонують винести максимум автомобільного транспорту за межі центральної частини Львова і облаштування на перетинах магістральних та кільцевих доріг поза містом паркінгів плану, значить, що зійшов з одного виду транспорту і пересів на інший транспорт. І ось таке розвантаження, воно повинно бути благодатним для центральної частини Львова. І ще хочу принагідно звернути увагу на конфлікт цієї стратегії із стратегією економічного розвитку Львова, розробленою американською Monitor Group, де, власне, експерти нашого центру дають цій стратегії дуже позитивну оцінку, і ми, власне, звертаємо увагу на перший кластер, це кластер туризму, і де йдеться про таку річ, як конкурентно спроможний актив, це є збережена належним чином культурна спадщина, що входить до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО. Отже, якщо буде реалізуватися проєкт малого транспортного кільця і підземні паркінги, згідно з частиною стратегії і неврахуванням рекомендацій німецьких експертів, значить це буде конфліктувати із рекомендаціями Monitor Group щодо збереженості конкурентно здатного активу для розвитку туристичного кластеру. І це я дуже прошу врахувати, коли ви будете зі всіх стратегій робити одну єдину. Вибачте, а де вони сказали, ті німці, мають на увазі про те, що вони рекомендують не... Ні, німці, що вони не будувати. Я перше про то чую. От було три презентації стратегії якраз ПІТІФАУ, і вони ні разу не сказали, що не треба будувати паркінг на центральній частині. І я побачив то в інтернеті. Я хотів матеря запитати, тепер я вас запитую. Добре. Де вони написали? Значить, прошу мені дати свою адресу, і я до кінця дня вкажу вам сторінку. От є, ви покажете мені, от є їхня робота, покажете мені, що вони чорним по білому пишуть, що не треба будувати паркінг і багатоповерхові в центрі міста. Добре? Мені дуже цікаво, тому що вони говорять одне, розумієте? Розумієте? А ви десь вичитуєте інше. Я вам дам сторінку і розділ. Там є 600 сторінок, я не знаю, чи я зараз це знаю. Я перший раз про то чую. Прошу мені дати свої координати, я вам дам. Ну там я не читав, вони ж не дають. Тому я зацікавився, бо я вже в інтернеті я то побачив, що вони нібито заперечують проти тих паркінгів, що пропонуються. Я вам дам сторінку, прошу сказати. Добре, я дам адресу. Я собі дозволю втрутитися в вашу дискусію, тому що я думаю, що одне не заперечує друге. Тому що цілком відомий в Європі Park and Ride, це явно є тут. Іди. Тобто став машини подалі від центру, переїжджає в центр, не заперечує підземних паркінгів в старих частинах міст європейських, для того, щоб будь-який турист міг доїхати до центру міста і лишити там свою машину. Я думаю, що тут якесь непорозуміння, і ви його виясните. Валерій, я вас не перебивав. Дякую, вибачте. Щодо представлених стратегій і всього решти, тут
пан Валерій правильно сказав, що в принципі основна проблема в нас – це проблема імплементації в наших стратегій, чим ви хочете ніби зайнятися і вирішити цю проблему, тобто розрубати цей гордієвий вузол. Я більше схильний до створення окремої структури, не в структурі департаменту, бо департамент має якісь свої там цілком конкретні завдання, текучі, так? І департамент завжди десь зв'язаний законами щодо місцевого самоврядування. Зв'язаний депутатським корпусом, вищими місцями і так далі, так? Значить, і серед тих маси тих завдань, які департамент має, значить, втілення транспортної, скажімо, стратегії може бути або окремо виділений підрозділ, який буде мати координуючу роль. Що, мушу вам сказати, зовсім є неефективно. Чому? Тому що бути координатором, не розпоряджаючись і не маючи впливу на реалізацію, бути дуже зле. Це я можу вам сказати як представник департаменту Євро, який ніби координує, не маючи на нічого впливу. І єдиний вплив, який можливий, це вплив через владні особи нашої Львівської міської чи обласної ради. Тому, звичайно, я не думаю, що рішення буде легким, але воно все одно якесь буде, тому що всі прекрасно знають, що транспортне питання треба вирішувати. Ну і, звичайно ж, я двома руками підтримую те, що інфраструктурні зміни – це порядок, пріоритетність, фінансування і послідовність, чітка. Не приступати до реалізації наступного проєкту при тому, що ми не реалізували попередньо. За міськраді, то скажи, з роботи звільнюєш. Якщо можна доповнення до того, що сказав пан Олег, вертаючись до історії. Власне, я дійсно прихильник того, щоб створити якийсь окремий підрозділ, який би займався цими транспортними питаннями, в тому числі і плануванням. Згадуючи роботу, яку виконувалося в 2000 році, над ним працювали, в принципі, в основному проєктанти, працівники ДАІ і управління архітектури. Ми напрацювали схему, а коли почали на наступних етапах виконуватися роботи, замовником по виконанню робіт з реконструкції, капітального ремонту робіт було управління інженерного господарства, управління капітального будівництва, які абсолютно, скажімо, не були залучені, і в них були чітке завдання виконати роботи з реконструкції чи ремонт. І, власне, оця неузгодженість, коли одні планують, а другі реалізуються, є найбільш одна з тих проблем, які треба вирішувати. Які не дозволять, в принципі, розв'язати ніяку концепцію, яка би вона гарна не була.